Я ж казала, що ми готові. Пиряшку з... Господи, із скумбрією. Да, Русик спортсмен по пиву. Ні, раніше він займався. Зараз йому не можна, бо в нього проблеми зі спиною. Йому не можна взагалі нічого. А раніше він, ну, у нього жопа накачана класно, що мені подобається. І ноги такі хороші. Я чесно раніше не любила мужиків з животами. Для мене це чисто принципіально було не зустрічатися з тими, у кого є живот. Ну що-то пішло не так. Зараз мені навіть аж подобається. Короче, якщо любиш чоловіка, тобі пофіг на його внешність. Що я можу сказати? Привіт! Хоча б я навіть він мене не упрекав, тому що в мене є живот. Остальні всі упрекали в цьому постійно. Так що мені в цьому плані взагалі класно. Все, тобі нарізала. Що тобі подобається в ньому? Абсолютно все мені подобається. Якщо я за нього замуж йду, значить логічно, що подобається все. У мене 3 мл. Чую, тут опять надо мусор виносить. Я грибу. Да, у мене ще приличний такий живот. Ну, що? Малий в кімнаті грається. Зараз буде домашку робити. Зараз ми поїмо. Буде домашку виконувати. Тобі лечить вагітністю. Спасибо. Русик теж каже, не заморачуйся, що ти така пухкенька. Пухкенька, дівчинка моя. Треба ж салату зробити, так? Да? Ніжна стала. Да, я з ним така, я з ним як маленька дівчинка. З правильною мужчиною. Ти становишся маленька, беззащитна, хрупка девочка. Не, ну іноді я, звісно, стерва буваю. Ну то так, времени изменения. Я 16 набрала. Но сейчас я думаю, что я меньше набрала. Отклонения. Какие отклонения? У мене 15. 16 пішло. Салат. Блін, натипіло. Огірок, помідор і перець. І легенький салат. Я, наприклад, зараз перестала їсти солодке взагалі, в принципі. Мені вже не хочеться. Так. Відкрито. Що я там заховався? Рибу розділила. Він просто рибу добре розділує, я не люблю цим займатися. Мене займається чоловік розділкою рибки. Да? Закривай. Я дуже хотіла. Я теж їм солодке. Ну я себе зараз трошки ограничую, щоб сильно його теж не можна багато. Не хочу. Я ото. Перед цим я їла капець, я їла ці торти їла, торт, ужасно наїдалася. Зараз ні, мене вже попустили. Я зараз більш перейшла на фрукти, скажімо так. Мені вистачає фруктів. Дякую. Каже, я можу показати, як він зробив? Кого? Скумбрію? Так вона солена. Мені скумбрія запечена не подобається, вона вонюча.
Вона мені воняє. Я не люблю все пати. Я вже робила. Хлопчик буде. Та хлопчик та. А побачите, побачите в суботу. Ви дивіться, слідкуйте. Хто права, хто не прав. В кого інтуїція хороша, в кого не дуже. Бо походу, може, і в мене буде хреново. Я тут всім розказувала, що дівчинка, до хірок і мальчик. І все. Накать. Тарець такий добрий. Сочний. Та я ж тут дивився, він такий свіжий. Класний. Не грали, не можна. Папа, напевне, хлопчика хоче. Ні, папа якраз таки дівчинку хоче. Він так само, як і я. У нас ці збігаються. Мислі, плани, хотіння. У нас нема такого, що хтось хоче чисто принципіально. Ні, я хочу чисто принципіально. А йому все одно. То. Йому все одно, хто він каже, головне, що це від мене. А то це єрунда. У мене дві дівчинки, нова токсикоза, хлопчика, місяць токсикоза. У мене токсикозу не було ні за першою, ні за другою дитиною. Перший у мене мальчик був. Привіт, і все отлично, їсти готовим. Зараз будемо обідати. Готовлю салат. Етат, скумбрія в нас і пюрешечка. Оце наш обід буде. На вечерю не знаю, що ще. Щось придумаю. А нам хватить оцього, да, дивись? Ти цибулю в мене не забираєш? Ні? Ні? Ще в процесі. Добре. Я просто думаю зелень порізати в салат. Чи потім вже? Ні, як щас... кусочки лежить на виворот або ось так? Отак. А чого ти на виворіт кажеш? Так, цибуля в них буде попадати. Ага. Чи на виворот все? У мене вагітність приходить однаково. У мене, в принципі, теж однаково приходить. Коротше, я одну так, одну так. Ні, сметану я не буду, я туди буду олію, я не хочу зі сметаною. Чого? Салат. А що? Ну, того, що там цей перець, а він сметана і перець не дуже сочетаються.